День окутаний міфами та забобонами. У європейській культурі п'ятницю 13 вважають нещасливою і бажають, щоб вона якнайшвидше пройшла. А у психології навіть є спеціальний термін, який описує назву забобону. Як ставляться до п'ятниці 13-го сумчани, дізнавалася наша журналістка. Про цей день знімають фільми та пишуть книги. П'ятниця 13-го оповита забобонами та містицизмом. Вважають, нещасливою вона є саме через число 13 або чортову дюжину та п'ятницю, бо тоді розіп'яли Ісуса Христа. Як сумчани ставляться до цього дня, запитаємо прямо зараз. Ні, ну, частично. Просто, я вважаю, що ти собі сам мозку вкладаєш інформацію, в яку ти віриш. Якщо ти віриш, то зрозуміло, що може збитися. Ну, ще смотря, що робити. Ну, да. Именно. Если к этому, так сказать, стремиться действиями, то понятно, что будет плохой день. Нет, не верю. Но иногда бывает, там, не знаю, под настроение, знаете, когда хочется во что-то верить интересное. Если хочется, то, конечно, верю. Сегодня верится. Да не особо. Я даже не знал. 13 – это хорошее число совсем. Это хорошее число, я считаю. 13 число, да. Нічого не лякає. Совершенно день як день. Другі забобони є, ну а тут абсолютно. Да, є у мене свої примети. 13-е нормальне число. Для моєї, ну, для моєї сім'ї нормально. Тож, як бачимо, кожен сумчанин сам обирає для себе, у що вірити. Астрологи ж радять у цей день не ухвалювати важливих рішень, утриматись від подорожей, не брати та не давати гроші в борг. Натомість варто приділити час відпочинку і медитації. Марина Тищенко, Олександр Писарєв, новини СТС.